Зарубежным музыкантам, которые примут участие в джазовом фестивале в Коктебеле, на три года запретят въезд в Украину. Об этом телеканал АТР сообщили в Министерстве культуры. Если они туда прибудут летаком, Морем або в якийсь інший спосіб, ну що правда, іншого немає, то це буде порушенням закону, і тоді настає відповідальність, але з такими людьми нам не по дорозі, і їхня дорога ніколи, ну принаймні на три роки, як це зазначено в законодавстві, не буде пролягати території України.